Вчора з метою активізації вакцинальної кампанії комунікативна група щодо вакцинальної кампанії та представники ЮНІСЕФ здійснили виїзд у громади Закарпаття. Зокрема, відвідали і Іршавську громаду. За дорученням голови обласної державної адміністрації ми перебуваємо зараз в регіонах, де найнижчий рівень охоплення імунізації населення від COVID-19 і від поліоміеліта в тому числі. Вивчаємо ситуацію, моніторимо, аналізуємо. Шукаємо шляхи для того, щоб активізувати процес імунізації населення. Основною метою є збільшення темпів вакцинації як від коронавірусу, так і від поліоміеліту. Ми вже бачимо активізацію по поліоміеліту, ми бачимо зростання досить відчутне і в цій громаді в тому числі. Є ефект того, що активна фаза інформаційної кампанії зараз триває по інформуванню населення про небезпеку поліоміеліту і про те, що треба дітей імунізувати. Ми зараз перебуваємо саме в Іршавській територіальній громаді. За попередніми даними це було 30%, але зараз ми спілкуємося і хочу відзначити, що от буквально там 3 останні тижні відбувся такий відчутний приріст імунізації. Ми зараз бачимо останні дані, це вже десь коло під 40% дітей вакциновано першими дозами вакцини від поліоміеліту. Останнім часом жителі громади значно більше почали вакцинуватись, особливо ті, хто після свят вирушає на заробітки. Я хочу вам сказати, що народ, наші пацієнти активізувалися, чують і бачать по засобах ЗМІ актуальність цього питання. І я би сказала, що вакцинація від COVID-19 в нашій амбулаторії, в нашому регіоні триває досить непогано. Навчора ми були другі по області, по обласному рейтингу. Після Мукачева. Хочу відмітити, що активізувалися люди, які повернулися з-за кордону. Вони вже через пару днів будуть іти, але виявили бажання у нас провакцинуватися. Ми вже внесли в систему, електронну систему, і вони вже мають першу вакцину роздруковану, і з нею поїхали і будуть іти на заробітки. Варто нагадати, що вакцинація – це єдиний дієвий спосіб захистити себе та своїх рідних як від ковіду, так і від поліоміеліту. Дитячий фонд ООН в Україні загалом підтримує уряд у реагуванні на спалахи різних інфекційних захворювань, як ковід, так і, наприклад, зараз поліоміеліт. На жаль, маємо такий випадок. І для нас важливо працювати разом з громадами на місцях для того, щоб розуміти їхні проблеми конкретні, чому причини низького рівня вакцинації і допомагати їм підвищувати цю вакцинацію, працювати як з населенням, так і на управлінському організаційному рівні. Ми точно маємо погодження місцевої влади, керівника громади і медичних працівників, погодження на співпрацю, і вже наступні наші поїздки, наступні наші візити будуть для того, аби працювати саме з населенням, з батьками, щоб допомогти їм пояснити, чому вакцинація від поліоміеліту важлива, чому ефективно це робити, і впевнена, що ця рівень вакцинації підвищиться від поліоміеліту.